Гучні аплодисменти, сміх та позитивний настрій. Вечір іскрометного гумору подарували глядачам юні бучанці на другому фестивалі клубу винахідливих та кмітливих. Учасники виборювали кубок міського голови. Переповнений зал завзято підтримував команди. У фестивалі взяли участь 10 шкільних команд. Он просто мне когда-то звонит в 11 вечера, говорит, типа, у нас не готов сценарий, у нас мало шуток. Давай я себе волосы отрежу на сцене. Я говорю, давай, только надо придумать, как это сделать. Вот мы и придумали. А от коли підбирали назву своєму гурту, очевидно, не всі пам'ятали про приказку: як човен назвете, так він і попливе. Наступний рік. Свиня ми вирішили, так як у нас 8, то називаємось 8 поросят. Наша родзинка? У нас що не людина, то родзинка. Під час конкурсу учасники намагалися якомога дотепніше презентувати свої команди та багато жартувати. Твоє журі на міському КВК. Саша. Саша. Стьоп. Дімасі. Серед тих, хто оцінював виступи, вже професійні гумористи, які також починали свій шлях на велику сцену у шкільному КВН-і. Я тільки що повернувся в свої школьні роки, в ті ігри, в КВН-овські, коли теж у нас падали мікрофони, за секунду пытались ми винести весь реквізит, переодеться, парики. Ну, кайфово, класно. Круто, що діти збираються і дарять друг другу юмор. Ну, це ж прикольно. Не за гаражами ж збиратися. Як завжди, найскладнішим для журі виявилося визначити найдотепніші, найвеселіші і найкреативніші команди. Всі майже справились з задачею. Хтось більше артистично, хтось більше музично, хтось танцями, хтось співом, хтось неординарними такими ходами. Важко було. Ми довго сперечалися, але, в принципі, визначили і переможців. Тож у підсумку кожна команда була нагороджена дипломами в 10 номінаціях, а кубок Бучанського міського голови здобула бригада номер 5 Бучанської спеціалізованої школи під тим же номером. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».